На українському телепросторі стартує нова розважальна програма студії «Квартал 95». Наша знімальна група побувала за лаштунками нового шоу і дізналася про найгарячіші моменти з вуст зірок, ведучих і режисерів. Ми зібрали в продакшн нескольких режисерів, дуже достатньо іменитих і відомих, і все вместе делали, собственно говоря. Этот продукт поистине отличается тем, что его делала такая очень большая семейная команда. Зйомка нового вечірнього шоу з кумедною назвою «Пороблено в Україні» проходять у спеціально збудованій студії, куди ведучі Володимир Зеленський і Валерій Житков запрошують відомих гостей – зірок естради, кіно, персон творчої, спортивної і політичної еліти України та й усього пострадянського простору. Породіно дуже багато і Тіна Кароль, і Пономарьов, і Віктор Андрійович, і Юлія Владимировна, і Потап і Настя, і Дігіпка, і фільмів багато. «Горбата гора», наприклад, фільм у нас «Горбата Гаверла». І «Сваты» – це «Скоти». В общем, дуже багато всього. Гостей у студії чекає не лише теплий прийом, а й багато каверзних питань на тему їхньої творчості та особистого життя. Більше того, автори програми підготували комічні відеороботи, нові кліпи на відомі пісні, спеціально зняті рекламні ролики за участю зіркових гостей і навіть короткометражні фільми. Ми ні в якому випадку не пародіруємо, ми переділуємо. Продукт, да, в свою сторону смішно. Ну, понятне діло, смішно, в другу то ми не вміємо. Усі ці відеороботи не тільки смішні і цікаві, а й за якістю зйомки нічим не поступаються оригіналам. Глядачі, які сидять у залі, реагують на найменші погрішності зірок і виступають головними критиками. Зірки ж, у свою чергу, добре знаючи квартальників, заздалегідь готуються до ефіру. Втирати ми предполагаємо, звісно. Ну, ви знаєте, діло в тому, що їм повезло, що у нас хороше чувство юмору зі Стасом. А в їх виконанні ми будемо дуже смішні. Ну, мені так кажеться. Я думаю, що, кстати, Кошовой буде доволен такий. Ну, да, не удивительно. Невероятно похожий грим, костюм, движение. Настолько ребята подготовились. Очень приятно. И интересно увидеть себя со стороны. Мне кажется, я была похожа даже. Перший випуск нового розважального шоу «Пороблено в Україні» стартує вже цієї суботи на телеканалі «Інтер» о 20:30. Тож не пропустіть!